Бронзову статуетку «Ніка-2009» отримав начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. Відзнаку рівня області йому вручили за відмінну роботу у галузі спорту. До речі, спортсмен вже четвертий на теренах Коломийщини, хто має таку нагороду. Загалом на Прикарпатті відзначили 18 людей. Більше про це Юлія Струк. Церемонію нагородження прикарпатців проводять 12 рік поспіль. Щоразу бронзову нагороду отримують кращі спортсмени, тренери, журналісти та меценати. Одним із таких став коломиянин Володимир Колесник. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту вперше отримав бронзову відзнаку. Вручили її чиновнику за вагомий внесок у розвиток спорту. Скажу по правді, для мене це була така несподіванка. Я навіть приблизно цього не знав. Насамперед ця нагорода видається досить непростим таким шляхом. Вона проходить голосування спеціальної колегії, хто затверджує номінанта. Колегія висовує, робить пропозицію на обласну раду, обласна рада підтримує це. Ну і в подальнішому саме доходить до цієї золотої статуетки Ніки. Начальником відділу Володимир Колесник працює п'ятий рік. За цей період спільно зі своєю командою відкрив 6 спортивних майданчиків. Також за час його керівництва в Коломиї відреставрували територію стадіону «Юність», відкрили довгоочікуваний басейн в 6-й школі. Колеги Володимира Любомировича кажуть, ця людина в кабінеті не засиджується, активно організовує заходи, найбільше співпрацює з молоддю. Він постійно, і його працівники, і Тетяна, і Анатолій Іванович Бурнаєв, вони весь час працюють на молодь, вони весь час працюють на спорт, вони люблять свою роботу, люблять працювати, люблять з молоддю. І для мене було великою радістю те, що Володимир Любомирович нагороджений відзнакою. Це, я думаю, що заслужено. У свої 35 Володимир Колесник став не лише начальником відділу у справах сім'ї, молоді та спорту. Він є шестиразовим чемпіоном України з боксу, володарем Кубку Європи, срібним призером чемпіонату світу. Окрім цього, Володимир – заслужений майстер спорту. Зараз свої вміння передає молодому поколінню. Я поєдную роботу тренера і те, що згідно чинного законодавства мені дозволяє на 0,25 ставки працювати. Я працюю в спортивній школі номер 2, маю групу з 8 чоловік дітей, ну, допомагаю, по крайній мірі, нашим тренерам. Окрім кубків, за відмінні результати в боксі Володимир Колесник отримав бронзову Ніку. Таку ж нагороду має Іван Данилишин, Василь Буджак та покійний Андрій Федчук.